Дива крокують Дніпропетровщиною. 5 дитячих будинків уже отримали посилки від своїх чарівників, а отже 90 сиріт мають у руках найбажаніші подарунки. Нагадаємо, програма «Здрастуй, це я» проводить акцію «Ти чарівник». Мрії дітей, що виховуються без батьків, зібрали та розмістили на сайті 34-го телеканалу. На сьогодні з 550 замовлень більше половини вже здійснили. Дитячий будинок «Пролісок». Тут виховуються 14 підлітків віком від 13 до 17 років. Їх мрії дуже вирізнялися серед загального списку бажань. Майже всі захотіли кросівки. Спочатку діти звернулися до дорослих. Чи це буде правда, чи це дійсно будуть мрії здійснені, чи що краще заказати. Певно, зібралися на сімейну нараду та вирішили. Спортивне взуття і одяг – це те, про що мріють. Лише одна дівчинка забажала туфлі на підборах. Чарівники привезли дві пари. У мене випускний і мені під плаче туфлі потрібні. Подарували дітям мрії працівники обласного управління Держтехногенбезпеки. Звернення програми «Здрастуй, це я» до депутатів міськради опинилося в небайдужих руках. І як результат, один авторитетний колектив дорослих подружився з одним дитячим будинком. Ми, коли узнали об цій акції, єдиногласно прийняли в своєму колективі таке рішення, що ми будемо участвувати. Сьогодні ми побачили їх очі, їх, коли вручали подарки, очі ці горіли. Я думаю, стоїть це робити і в майбутньому, щоб діти відчували якусь теплоту і радість в житті. Першим знайомством спілкування не обмежиться. Дітей вже запросили на обласний фестиваль пожежної безпеки. В'ячеслав Киба обіцяє, тепер ці діти будуть в їх полі зору. Дорогі діти, я вам хочу пожелати, в першу чергу, безусловно, це здоров'я. Безусловно, щоб на вашому життєвому путі сопутствувала удача. Чтобы вас, вы талантливы, чтобы ваш талант проявился и в будущем, и в этой жизни вы нашли свое достойное место. Я вам искренне это желаю от всего коллектива Главного управления Государственной инспекции технической безопасности. Ольга Овсієнко, Андрій Гречников, «Деталі».